Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Перші місця на всеукраїнському фестивалі циркового мистецтва забрали наші дніпровські спортсменки. Кубки та медалі вони принесли з собою. Тож, зустрічаєте, це Марина Сухач, керівниця студії повітряної гімнастики, і Альона Лобай, тренерка з дисциплін «Повітряне кільце» і «Повітряний гамак». Дівчата, дякую, що ви сьогодні в нашій студії. Отож, будемо говорити, мабуть, про ваші досягнення, бо у нашій студії і медалі, і кубки є, але вони такі цікаві і незвичні. Все частіше ми бачимо зовсім інший формат нагород, які розробляють дизайнери для того, щоб показати, наскільки різними і такими цікавими можуть бути фестивалі та чемпіонати. Отож, сьогодні будемо говорити про чемпіонат, всеукраїнський чемпіонат з циркового мистецтва. Що це таке взагалі за змагання, наскільки вони були цікавими і як вам вдалося здобути найкращі результати? Марина. Фестиваль, мені сподобалась дуже чітка організація, дуже багато було сильної конкуренції, все було чітко, цікаво. Мені сподобалося те, що були судді такі дуже суворі, вимогливі, але участь у таких фестивалях дає змогу побачити як себе збоку, відчути свої сили і зрозуміти, над чим тобі потрібно працювати, щоб йти далі. Угу. Ну, відчуття дуже класні залишились. Альона, що ви показували на цьому фестивалі і за що перше місце? Ми з Мариною виступали в дуеті вже другий раз. Це був дуже складний дует, він дуже багато зусиль до нас було на нього. І сольні номера також у нас були, дуже багато тренувалися, дуже переживали, але все було дуже гарно, навіть краще, ніж ми думали. Угу. Ну, над чимось особливо працювали? Чи це вже були поставлені номери, вже виважені, зроблені роками, відпрацьовані? Як це у вас було? Були не роками, вони були тижнями, може, а може і днями. Ну, мій номер... Я пройшла тільки один раз перед виступом, тому не можу сказати, що роками. Один раз перед виступом так. І не побоялися повністю вийти на змагання? Так, ну, я його частинами робила просто, а повністю от, на змагання другий раз було. Як у студентів, все за одну ніч. Все ж такі змагання вимагають виваженої позиції, тобто це таке сприйняття того вашого мистецтва, сприйняття взагалі цирку як такого. Адже ваші номери і от взагалі повітряна гімнастика, вона, мабуть, пішла з цирку спочатку, так, а потім перейшла вже на окремий вид мистецтва. Так, і от хочу сказати, що є саме фестивалі, є чемпіонати. Чемпіонати, де більш акцент у нас іде на спорт, тобто на техніку виконання. А фестиваль – це важливо, як циркове мистецтво, щоб було сприйняття глядача, щоб була видовищність, було шоу, щоб артист саме якусь іскру вніс своїм виступом. Угу. А скажіть, будь ласка, от ми зараз бачимо світлини з ваших виступів, і ми бачимо, що ви фіксуєтесь на окремих позиціях. Це так потрібно, я розумію, так? Щоб фіксація була завжди, щоб ви дотягували пальчики, щоб кожен ваш елемент був неповторним. Чи є якась техніка, техніка виконання? Ну так, є такі вимоги, що в кожному елементі треба фіксуватися приблизно там 3-4 секунди для того, щоб журі вони змогли оцінити, просто побачити. Друга причина, що є фотографи, щоб встигли зробити вдалий кадр. І щоб в цьому елементі, щоб зафіксуватися повністю, там натягнути всі лінії, носки, коліна, щоб це була яскрава крапка. Угу. А члени журі дивляться в якому варіанті? Вони бачать вас і можуть вже судити, чи у них є фіксація вже з моніторів, коли вони можуть трошки вповільнити і подивитися, наскільки точно ви виконали елементи? Чи є таке?
Ні, тут у нас живе сприйняття, тобто оцінюється от емоційно те, що зараз, те, що відбувається на сцені. Ну не так, як у фігурному катанні, ні. Потім ставляться бали, вираховують. Дивляться як циркову виставу, як номер, і мені навіть, от я чула журі, казали, що оцінюється буквально от з перших секунд, як виходить артист на сцену, от вже можна оцінити і зрозуміти приблизно, на яке місце він буде виступати, тому що от початок і кінець найважливіші частини номеру. Тому дуже прискіпливо ставилися там, хто, наприклад, йшов до кінця музики зі сцени, або не зробив реверанс, не попрощався. Тобто всі оці маленькі акценти, вони дуже важливі на самому. Угу. Але ж ви могли зіпсувати враження тим, що, наприклад, десь збилися, або ну, сирий був, наприклад, оцей номер, і ви коли щось, можливо, не доробили, самі ж знаєте, угу, що це так є, і в кінці могли так засмутитися, що не попрощалися, наприклад, або гідно не показали, що ви завершили цей номер. Не було такого ж, я розумію, що перше місце таке вам дали заслужити. Якщо щось виходить не так, треба зробити вигляд, що так і повинно бути. Да. Тому ніхто не знає, як воно планувалося спочатку, тому треба з впевненістю просто робити далі. Прощайтесь, будь ласка, Фрешем. Дякую. А я хотіла запитати, які ж були номери, на що ви робили акцент? Які костюми підбрали? Ну, у мене був номер на гамаку сольний, назва була «Шторм Харікен», тобто у мене був синій костюм і сині були ланцюги у волосі. Стрічка була. Стрічка, така. Була гімнастична стрічка, яка символізувала оце якраз це наші дуетні костюми. І, ну, тобто, все починалося з музики, і потім номер доповнювався від костюму до цієї стрічки, хореографії, і такий, мені здається, він дуже вийшов повний. І от Альонка каже, що вона збирала свій номер там за тиждень, там за день, а насправді спочатку була музика, вона це обмірковувала, які елементи туди підуть. Це кропітка праця, яка потім збирається в одне ціле, ну, можливо, там, декілька тижнів, якщо б вона ще прогнала, було б супер, але ну це все одно нам працювали не один тиждень. Часто так більше. У спортсменів буває, що здається, нібито все сиро. От ти не готовий, і ти ж до останнього на 100% ти ніколи не будеш готовим. Так, і не дарма судді міжнародних категорій говорять про те, що потрібно йти все одно на змагання, на фестивалі, показувати себе, показувати те, що у вас є на зараз, тому що ви можете бути не готовими так, усе звичайно. Життя. Тому що часу було багато номер підготувати, але ти зовсім думаєш, те ще не скоро, те ще не скоро. Якщо я думала вже останнім часом, може вже і не піти, але Марина мене вразила, сказала, ні, треба йти, треба, ти вмієш, ти зможеш. Вона в мене повірила так, і що я на сцені теж повірила в себе, і завдяки їй у мене все вийшло дуже гарно. Це перший раз, так? Ну, другий взагалі. Сольний перший був. Сольний перший, так. Угу. Мабуть, коліна тремтіли. Ну, трошки було. Насправді, то потрібно психологічно також бути готовим до різних випробувань і так себе налаштувати, щоб за будь-яких обставин показати найкраще, що ви можете. І в чому була особливість вашого номеру? Ну, мій номер, мабуть, теж від музики почався. Я знайшла музику, яка мені подобається, і вже собі в голові вставляла якийсь образ, якийсь номер. А я бачила, там така якась цікавий мейк був. Так, тобто мейк теж це був такий політ фантазії, просто ну, образ взагалі в мене був з фільму «П'ятий елемент». Це дуже такий старий фільм «Лілу». Теж, до речі, це Маринина була ідея. Ну, мені дуже все сподобалося. Мені дуже близький був цей образ, тому, угу, мабуть... Хоча фільм вона до цього не бачила. Фільм я до цього не бачила, тому що дуже старий. Угу. Але ж ми знаємо, що і діти, так само і дорослі показали дуже добрі результати цього разу. Ви взяли перші місця, так? Угу. Чого не вистачило іншим, як ви думаєте? Дівчата, діти, у нас було багато дебютанток. Деякі от психологічно, можливо, не вистачило їм сили.
Була дуже суворе журі, як я казала, конкуренція. І конкуренція дуже велика. І тому, коли в категорії, наприклад, там 15 людей, і вже більш вимоги більш суворіші. Дітям було важко. Таких, як нас, 18+, їх вже менше, нам трошки легше. Ну як, з одного боку, трохи легше, тому що менше конкуренція, а з іншого боку, вже важче, тому що себе заставити, коли у тебе там 12 дітей, їх треба поставити номери, на себе не залишається майже часу, і вже сил не залишається просто ніякого бажання. Ну, Марина, тому... ще треба додати, що є і домашні клопоти, так, є ще двоє дітей. Тому... Насправді, дорослим людям, мабуть, ще складніше, да? Ще складніше, так, бо дітям мама все приготує, а тут треба самі і ще й дітей приготувати до змагань. Тут ми бачимо зараз світлини з фотосесії. Кожного року ви влаштовуєте, вже така добра традиція у вас з'явилася. Так, десь раз на 3 місяці у нас так виходить. Да. Так, а чому ви спробували один раз і вийшло? І чому люди приєднуються? Яку мотивацію ви їм даєте? Ну, я думаю, по-перше, ми їм даємо гарні світлини, а потім вони дуже гарно проводять час в гарній компанії, тренуються, якісь нові досягнення отримують. І людям подобається як суміщати корисне з дуже важливим. Вони і донатять, допомагають нашим воїнам, і одночасно і роблять для себе щось приємне. Тому що зараз такий важкий час, треба робити щось і для себе, для того, щоб бути в якійсь ще моральній формі, щоб витримувати це все. Зараз ми бачимо з усіх боків, що все частіше люди роблять надзусилля. Якщо ми залишали щось на потім колись, то зараз вже все. Зараз вже такий час пік прийшов, ми стараємося, намагаємося і вже показуємо результати з того, що є. Який ви зробили висновок от з тих 3 років, де ви вже активно в спорті, де ви постійно в змаганнях, чемпіонатах, підтягуєте дітей? Мені здається, що цього року ось ми можемо показати вже результат. Не було раніше стільки змагань з повітряної гімнастики, взагалі цього всього не було, а зараз це все є. Ну, також, я думаю, люди, хто раніше чекав якогось кращого моменту, вони зрозуміли, що кращий момент – це сьогодні. Тому треба все робити зараз і тут, не треба нічого відкладати. І люди стали якісь більш відважніші, більш сміливі. І не бояться нічого починати спочатку. Ми от бачимо, це ви так, це ваші збори, так? Так, це ми їдемо в фотостудію. В фотостудію. Це вже, бачите, зібрання і світлини, це те, що ви вже змогли показати. Ми бачимо цей результат у нас тут, у студії. Це така вийшла непогана така фотосесія з календариком, так? Так, і продовження. Продовження. І люди можуть показати себе з усіх боків. Можна побачити спортивні досягнення, можна зробити світлини, можна задонатити. І це все разом. Все разом працює для того, щоб ми могли жити, розвиватися, так, і бачити себе з усіх боків творчими і талановитими. А як зараз діткам? Вони... коли мають тривогу і працюють в укриттях, який вони мають психологічний стан? Адже був прильот у вашій студії, і це було дуже важко. Два вже пережили. Два прильоти пережили. Так, Марина, розкажіть, будь ласка, про це. Ну, по дітям, я хочу сказати, що діти, вони адаптуються скоріше, ніж дорослі. Я вже навіть по своїй молодшій дитині дивлюся, що там, коли починається тривога, там, не дай Боже, вибухи, вона одразу так, все, йдемо в кімнату без вікон, так, всіх збирає. Діти, ну, звісно, що це буде якісь наслідки мати, і це не дуже добре, але вони адаптувалися, і вони продовжують працювати. І вони, ну, вони насправді, вони сміливіші і кращі, ніж дорослі, як це було кожне покоління. З приводу дуету ми повернемось таки до змагань, мабуть, тому що ще хотілося б дізнатись, як вам працювалося в дуеті. От ви сказали, що це було складно. Так, цікаво. А чому складно? У чому складність? Ну, дует – це зовсім інша річ. Це не соло-виступ, він там
дуже на інших речах базується. Тому що в дуеті ти думаєш не тільки про себе, як зробити елемент, як гарно вийти, а як ще й утримати свою напарницю, утримати, допомогти, зробити з нею в синхроні все. Це дуже потрібно відчувати друг друга і підтримкою бути для іншого. А хто кого тримає? Чи ви одна одну якось? Ну, взагалі, тримаю. Ну, не знаю, у нас якось по черзі ми міняємось. У нас такі підтримки. Більше мене тримає, здається, Альона, так? Більше таких силових елементів, коли мені потрібно тримати, більше, мабуть, я Марину, а у неї більше така якась гнучкість, якісь елементи. Марина важка, мабуть, так? Тримати її складно. Ні, не важко, зовсім не важко. Ну, ви приблизно однаково важите, мабуть. Але ж все одно в таких номерах тут якраз таке взаємопорозуміння потрібно, щоб було повага до партнера, це відчуття його, що він там зараз робить, наскільки він перехопив руку чи не перехопив, так. Чи потрібно триматися, чи потрібно дивитися на нього. Але все ж це розвиває вас і розвиває вас в дуеті і як спортсменів також. Так. Тому тут вже ми бачимо, що ви пройшли далі і вже показуєте результати і в таких номерах. І я вас вітаю з тим, що зараз є 3 перших місця, і це дуже добре. Отож, не дарма була вся ця робота зроблена. На всеукраїнському фестивалі ви показали найкращі результати. Я вам бажаю успіху. Дякую. І хочеться, щоб ми все ж тренувалися в кращий час, але живемо тут і зараз, і показуємо, на що ми здатні. І отак наші дніпровські спортсмени найкращі. Отож, дякую, що прийшли до нашої студії, що про це все розповіли. А ми зустрінемося вже за декілька хвилин.